Мої колеги пізнали декілька працівників внутрішніх військ. Це підрозділ, який розквартирований в Нових Петрівцях, військова частина 3027, так звана підрозділ «Омега», який виконує функції по звільненню заручників, по боротьбі з тероризмом, по боротьбі з організованою злочинністю. І ті обличчя, які були зафіксовані сьогодні на цьому відео, то якраз показують, що це працівники цього підрозділу. Мені важко засуджувати чи говорити такі речі, тому що я сам правоохоронець, і коли бачиш такі речі, я не можу закликати сьогодні міліціонерів вчиняти чи не вчиняти протиправні дії. Я в захваті був від вчорашнього виступу Юрія Луценка на Майдані, коли він звертався до кожного міліціонера, як міністр внутрішніх справ, як людина, яка тривалий час керувала кожним із цих міліціонерів. І жодного разу він дійсно не посилав міліціонерів проти власного народу. Але сьогодні, коли мені пропонували вийти на Майдан, вийти на сцену і звернутися до міліціонерів, я відмовився. Тому що я не можу звернутися до цих покидьків. Цих людей треба судити. І судити офіційно, публічно, вони повинні відповідати за ці злочини. Це жахливі речі, це фашисти. Оце є настоящі фашисти, яких треба притягувати до кримінальної відповідальності. Вони зафіксовані, вони все рівно понесуть цю відповідальність. Хай ховаються за щити, за свої, за зброю, за амуніцію чи за свої шлеми, але вони все рівно понесуть кримінальну відповідальність не сьогодні, завтра. І кожен із них це про це.